Депутат облради як обвинувачений, представник облдержадміністрації та акціонерного товариства «Темп» як потерпілі. Такі учасники судового розгляду, де фігурує обранець Віктор Бурлик. Його звинувачують за статтею «Хуліганство, вчинене групою осіб», а саме розтрощення турнікету у будинку рад. Обвинувальний акт вже повертали на доопрацювання. Зараз обвинувачений та його представник наполягають. У суд мають викликати голову облдержадміністрації Олександра Корнійчука, оскільки, на думку Віктора Бурлика, саме він є ініціатором відкриття цього кримінального провадження. Попри те, що депутатський корпус 22-го, чи здається, якого там грудня на сесії, прийняв рішення про демонтаж даного КПП, чи як там будки цей Корнійчука, він не виконав цього рішення. І безпосередньо він і придумав цю кримінальне провадження, і я хотів би, щоб він якраз розказав, які мотиви його спонукали. Цього разу суд задовільнив обидва клопотання. Прокурора про виклик у якості свідків представників облдержадміністрації та заводу «Темп», обвинуваченого щодо присутності на засіданні губернатора. Клопотання прокурора щодо виклику свідків згідно з заявою клопотання задовольнити. Клопотання обвинуваченого Бурлика щодо виклику свідка Корнійчука задовільнити. Нагадаємо, знищення контрольно-пропускного пункту у будинку рад відбулося 15 березня. Тоді Віктор Бурлик завдав майже півсотні ударів кувалдою по будці. Конструкція є власністю заводу «Темп» та знаходилася на зберіганні Хмельницької ОДА. Наступне засідання у цій справі відбудеться 5 грудня. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.